який потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство і через сотні літ. Яким зарядом треба наснажити слова, щоб пісня і сьогодні звучала як нова. Шевченко пророчив і вірив, що Україна буде вільною. Україна повинна бути квітучою. Він мріяв про це. І дай Боже, так і станеться, незважаючи на ці важкі часи, які зараз болять і боляче відгукуються у серці кожного українця, ми віримо і знаємо, що ми переможемо.